Асфальт у нас лежав дуже давно. Я ще зовсім була юнкою, коли його клали. В 60-х роках поклали шосейку. В 80-х асфальт почали робити. І після того ніхто ні разу його не ремонтував. Ні разу не ремонтував. Вони стали непридатними для проїзду. Але дякуючи підтримці обласного бюджету, ми тільки раді тому, що збудували в нас асфальтне покриття. Крас? Так. Так що не помилюсь, якщо висловлю величезну подяку від своєї вулиці і від всієї громади за цю таку гарну, добру зроблену вулицю. Наші діти не можуть натішитися. Вони таких речей не бачили ніколи в селі, не каталися. Вчора я приїжджаю в магазин, дівчинка 5 років їде на велику і так ручки тримає. Руль не тримає, ручки їде. Так, я там живу, це якраз зробили дорогу. Дорога була ями сплошні. Від 80-х років навіть ніхто тут не ступав, тут були капець. Нас же окружають всі села, і по цій дорозі ж і користуються навіть цією дорогою. Я не знаю, кому дякувати президенту, головам обласної, району. Я не знаю, всім дуже велике вдячність, велике спасибі, що це таку дорогу зробили. Не буде вже хоч ляпати, можна пройти. Ну, взагалі дуже задоволені жителі, що це зробили таку дорогу.